В Україні призупинили пенсійну реформу, а саме запровадження накопичувальної системи. Всьому виною війна. За словами міністерки соцполітики Маріни Лазебної, наступного року якраз накопичувальні пенсійні рахунки можуть бути перспективою для повернення людей до країни. Що ж до щомісячних пенсійних виплат, то на Вінниччині жодних збоїв чи браку коштів немає. Всі мешканці області, які мають право на державні виплати, отримають їх число в число. Можна спокійно говорити, що ситуація з виплатами пенсій стабільна, контрольована. Сьогодні відбувається виплата червневих пенсій в відповідності до графіку, який визначений. Тобто кожний пенсіонер, який проживає в місті Вінниці, в Вінницькій області, отримує свою пенсійну виплату у день, який він звик і визначений як дата його виплати. Пенсіонери, які зареєстровані у прифронтових областях і вимушені тимчасово змінити місце проживання, можуть отримати пенсію у будь-якому відділенні банківської установи чи Укрпошти на всій території держави. А для українців, які перебувають за кордоном і хочуть користуватись грошима, теж розроблений спеціальний механізм. Користатися своєю карткою можна і за кордоном. Сьогодні конвертується гривна у валюту тієї країни, де перебуває людина, і тут проблем ніяких немає. Що стосується пенсіонерів, які виплату пенсії отримували за місцем свого юридичної адреси через установи Укрпошти, то на сьогоднішній день пенсіонерам потрібно або змінити спосіб виплати, обравши банківську установу, або просто не хвилюватися, тому що після повернення їхні пенсійні виплати збережуться.